Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету перед запровадженням карантину, спрямованого на протидію коронавірусу. Вранці минулого понеділка відбулося засідання ректорату, на якому розглядалися кілька поточних питань організації життєдіяльності кузні педагогічних кадрів Сумщини. Перше питання порядку денного засідання ректорату, яке відбулося під головуванням першого проректора, професора Любові Пшеничної, стан та умови проживання, спортивного та культурного відпочинку у гуртожитках, а також оплата студентами за навчання та проживання. За словами директора студмістечка СумДПУ Андрія Красілова, база університету налічує 3 гуртожитки – 1 5- і 2 9-поверхові, побудовані у різні роки. Загальна кількість кімнат у них – майже 550, мешкають у них близько 950 викладачів і студентів. Навіть нескладна арифметика підказує, що про надмірне скупчення людей мова не йде. Усі живуть комфортно, забезпечені усіма побутовими зручностями. Відзначив Андрій Дмитрович позитивну динаміку проведення капітальних ремонтів цілих блоків за останні 3-4 роки і не лише тих, де мешкають студенти-іноземці. Певним чином доповнив інформацію Андрія Красілова головний бухгалтер університету Андрій Король, навівши цифри заборгованості за проживання у гуртожитках і навчання в університеті. При цьому, як відзначив Андрій Петрович, юридичній службі університету треба активізувати позовну роботу, що дозволить значною мірою мінімізувати поточні борги. Начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Яна Леоненко доповіла про стан профорієнтаційної роботи як невід'ємної складової функціонування закладу вищої освіти. З огляду на вступну кампанію 2020 року, Яна Вікторівна відзначила 2 основні вектори діяльності очолюваного нею підрозділу. Зовнішній передбачає активну роботу з визначення потенційного контингенту вступників і проведення ефективних профорієнтаційних заходів, включаючи відвідування загальноосвітніх шкіл, проведення днів відкритих дверей як різних структурних підрозділів, так і загальноуніверситетського, проведення пробних тестувань з тих предметів, які включені до зовнішнього незалежного оцінювання. Внутрішній вектор не менш важливий і передбачає цілий комплекс організаційних, технічних заходів з формування і налагодження поточної роботи приймальної комісії, забезпечення її працівників усіма необхідними технічними засобами. Завершилося засідання ректорату розглядом кількох поточних питань і інформацією керівників структурних підрозділів щодо справ поточного робочого тижня. Одним з останніх заходів перед запровадженням карантину, що відбувся на факультеті іноземної та слов'янської філології, стала інтерактивна лекція, що була присвячена системі сучасної освіти у Сполучених Штатах. Провела її американський фахівець з викладання англійської як іноземної мови, стипендіат Державного департаменту Сполучених Штатів Венді Фінлейсон. Викладач кафедри германської філології провела змістовну презентацію, висвітливши особливості, тенденції та традиції американської освітянської школи. Учасники інтерактивної лекції відзначили величезну користь від спілкування з носієм англійської, висловивши надію, що такі заходи, організовані ресурсним центром професійного розвитку вчителів англійської мови, стануть традиційними. На сьогодні Державний педагогічний університет призупинив свою роботу на виконання низки урядових і міністерських постанов щодо протидії розповсюдженню коронавірусу. Детальніше про це перший проректор СумДПУ імені Макаренка, кандидат наук з державного управління, професор Любов Пшенична. Ситуація, яка склалася в Україні та світі щодо поширення коронавірусу, вона вплинула і на роботу Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Тому на виконання і рекомендацій Міністерства освіти, і Всесвітньої організації охорони здоров'я та постанови Кабінету міністрів номер 211, починаючи з 12 березня, призупинені заняття для студентів університету. Призупинені з 12 березня по 3 квітня. Наказом по університету
від 18 березня 2020 року за номером 159 про організаційні заходи для запобігання поширення коронавірусу. Також розроблені додаткові заходи, закриті на карантин корпуси університету. На сьогоднішній день діє тільки центральний корпус з обмеженим допуском осіб для того, щоб здійснювати відповідні заходи. Це техпрацівники, це бухгалтерія, це ректорат. В штатному режимі працюють гуртожитки. На сьогоднішній день всі три гуртожитки працюють так, як потрібно. Всі студенти, які виявили бажання залишитися в гуртожитках, там проживають. Хочу сказати, що з метою, щоб запобігти поширення коронавірусу, ми створили у Скіфі кімнати для перебування осіб, яких виявлено підвищення температури, до визначення причин їх підвищення. На сьогоднішній день ці кімнати, в кімнатах цих ніхто не проживає, в зв'язку з тим, що всі знаходяться в гуртожитку, проживають в гуртожитку. Наступне, що я хочу сказати, що на сьогоднішній день всі служби, які працюють в університеті, вони працюють тільки для обслуговування. Це сантехніки, це електрики, це люди, які прибиральниці, які безпосередньо здійснюють прибирання території та кімнат. Всі працівники університету за період карантину будуть отримувати середню заробітну плату. Всі заходи, які здійснюються університетом, вони спрямовані на те, щоб не допустити поширення цього захворювання і на території університету, і серед своїх студентів та працівників. І я впевнена в тому, що всі ми будемо здорові і, успішно завершивши карантин, продовжимо освітній процес. Далі про ті міжнародні і всеукраїнські спортивні змагання, які встигли завершитися до запровадження карантину, і учасниками яких були студенти і випускники СУМДПУ імені Макаренка. У фінському Контіолахті у скороченому варіанті відбулися змагання 8-го етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. Випускниця педагогічного університету, олімпійська чемпіонка і чемпіонка світу Валентина Семеренко, 14-та у жіночому спринті. Її сестра Віта – 30-та. У гонці переслідування Валентина Семеренко замкнула чільну 30-ку, Віта фінішувала 35-ю. Досягнення наших чоловіків значно скромніші. У спринті Руслан Ткаленко – 58-й, Антон Дудченко – 72-й. Гонку переслідування Ткаленко завершив з 44-тим результатом. За погодженням з організаторами, Міжнародний союз біатлоністів не проводив одиночну і класичну змішану естафети, які мали завершувати змагання. Тож на цьому сезон 2019-2020 для провідних біатлоністів світу завершено. Оскільки 9-й етап розіграшу Кубка світу у норвезькому Осло через поширення коронавірусу COVID-19 теж не відбудеться. Матчі другого туру зимового чемпіонату України з пляжного волейболу 13-15 березня відбулися у спеціалізованому центрі Державного університету, і участь у них взяли 19 чоловічих і 13 жіночих пар. У жіночому турнірі випускниця СУМДПУ, сумчанка Марина Гладун, дівоче прізвище Самодай, у парі із запоріжанкою Євгенією Баєвою посіла третє місце. У боротьбі за третє місце серед чоловіків запоріжани Андрій Бабич і Микита Степанов виграли у сумчанина з казахським паспортом, випускника Інституту фізкультури Олександра Дяченка і сумчанина Ігоря Маслова. Чемпіонат України з футзалу серед чоловічих команд атлетів з вадами зору відбувся минулого вікенду у спортивному комплексі СУМДПУ імені Макаренка. На розподіл комплекту нагород претендували 6 команд. Чинний чемпіон України – перша збірна Сумщини, у складі якої чимало випускників Інституту фізкультури педуніверситету, команди Чернівецької, Чернігівської, Харківської і Херсонської областей. Друга збірна господарів чемпіонату виступала у ньому поза конкурсом, аби збалансувати розклад проведення матчів за коловою системою. Вже у першому календарному матчі зустрілися чинні чемпіони і срібні призери національного чемпіонату – сумчани і чернігівчани.
Саме гравці цих команд складають основу національної збірної, яка під керівництвом заслужених тренерів України, викладачів навчально-наукового інституту фізичної культури СУМДПУ Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка і Володимира Гладова здобула усі можливі чемпіонські титули у футзалі атлетів з вадами зору, починаючи від всесвітніх ігор незрячих і завершуючи чемпіонатами світу і Європи. Переможний дебют за господарями, які святкували перемогу 4-1. У подальшому перша збірна Сумщини без проблем розібралася з чернівчанами 10-0, командою Херсонщини 12-0 і суперниками зі збірної Харківщини 5-0. Тож 12 турнірних очок у 4 зіграних матчах гарантували підопічним Чхайла, Кравченка і Гладова чергове чемпіонство. У чернігівчан 9 очок і вони другі, відсунувши на 3-ю позицію футзалістів Херсонщини, яких у очному протистоянні переграли 4-1. Харків'яни з 3 очками четверті, чернівчани з 0 у активі на позиції одноосібного аутсайдера національного чемпіонату. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Сподіваємося, незабаром, разом здолавши коронавірус, ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!